У боротьбі з гідним суперником шашкісти-початківці випробували власну кмітливість за партією з гросмейстром. Чемпіонка Європи з міжнародних шашок Ольга Балтажи провела сеанс одночасної гри з юними івано-франківцями. Юнаки і дівчата познайомилися з інтелектуальним спортом недавно. Більшість учасників турніру лише рік опановують комбінації і тактику гри. Однак це не позбавило їх шансу продемонструвати достойну боротьбу з міжнародним гросмейстром серед жінок. Просто, напевно, дуже добре думаю. Часто виграєш? Не дуже, але трохи часто. Мені дуже приємно, що сьогодні моїм учням вже вдалося потроху відібрати в мене очки, правда, іноді не в першій партії. Я їм дозволяла першу партію зіграти, або ж почати нову. Тішить, що наші діти вже набирають якийсь досвід, і в такому двобої вони вже можуть якось змагатися навіть з гросмейстером. Гідне інтелектуальне суперництво продемонстрував учасник шашкового турніру Костянтин. Два роки наполегливих занять вже принесло 8-річному хлопчику національне визнання. Я призер України шашок 64. Це я на чемпіонаті світу був, але там нічого не здобув. Поряд з дітлахами шашкові партії розіграли і мами юних спортсменів. Кажуть, вирішили випробувати власні спортивні навички. Мотивую до того, щоб вони хотіли, щоб старалися, щоб добивалися нових результатів. Я вдома купила шашки, щоб виховувати в них посидючість. І побачила, що їм це подобається, відвела на гурток. Вони задоволені ходять. Традиційний шашковий турнір присвячений 353-й річниці Івано-Франківська. Під час святкування Дня міста вже цими вихідними Ольга Балтажи вирушає до Китаю. Там виборюватиме першість світового чемпіонату з міжнародних шашок серед жінок. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.